Доброго вечора, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми знаходимося в Черкаській області біля Умані. Сьогодні ось така у нас сівалка John Deere 1780, 8-рядна. У нас тут два баки по 500 літрів. Ось такий у нас кронштейн винесений, вирізаний, зроблений на заводі, пофарбований порошкову фарбу. Підійдемо ближче до системи дозування. Вона у нас складається з фільтра грубої чистки, насос. Ось у нас пішов забор з бочки, смоктуюча шланга. Потім на насос ремко 20 літрів хвилину. З насоса на витратомір Raven RFM15 та секційний клапан. З секційного клапана у нас на фільтр тонкої чистки. І з фільтра тонкої чистки у нас на ротаметри. В ротаметрах у нас мамометр стоїть. І пішла у нас шлангочка на робочий орган. До речі, контролер у нас тут знаходиться, PWM-контролер, який керує, ось він, PWM-контролер, керує насосом, тобто норма у нас змінюється за допомогою обертів. Дозування у нас відбувається за допомогою обертів нашої водяної помпи, а нею керує PWM-контролер, тобто він знаходиться у нас, він у нас отут захований. Він керує обертами, безпосередньо отримуючи дані від витратоміра, датчика швидкості і комп'ютера. До речі, трактор у нас не цей. Трактор у майстерні знаходиться на ремонті. У нас комп'ютер від компанії PharmaScan Шакал. Ми не зможемо його показати, але в минулих відео ми його вже показували. Там немає на що на нього дивитися. Так, ось ближче до кронштейну давайте зайдемо. До речі, у вас тут заправочний кран, 2 дюйма камлок. По кронштейну, ось він виконаний з двох частин. Це у нас основна пластина, це у нас таке підсилення на передній брус. Тут у нас на трьох болтах М14, там у нас П-болт. Тут у нас 7-дюймова стрімянка. В принципі, і майданчик у нас прикручений, тобто вся у нас конструкція збірна збирається на болти. Давай. Так, шоста шланга, яка йде у нас від ротометра, йде у нас на відсікач. Тут знаходиться у нас дозуюча шайба. У неї є різних діаметрів під різні норми. Від сам відсікач, і у нас пішла трубка на бистросьєм. І в нас, як бачите, кітон в двох варіаціях вилив. У нас вилив може бути відбуватися в бік рядка і безпосередньо на саму насінину. Тобто тут йде дві шлангочки. Ми тут зможемо міняти, кому як потрібно. Чи лити на насіння, добриво, інсектициди і тому подібні речі, чи в бік від насіння. В принципі, отака система у нас вийшла. На цій сівалці John Deere 1780. По весні будемо ми запускати, так як зараз погода не сильно льотна для цього всього діла. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво.